думаю, завдячувати цим вибаченням потрібно політтехнологам, тому що, ну, думаю, що неважко зрозуміти, що людина, яка здорово мислить, прекрасно розуміла, що ніяку війну за декілька днів він не закінчить. Це був абсолютний піар-хід. Це було, ну, відверта брехня для того, щоб отримати симпатію перед вибором. Пам'ятаєте, як тоді істерію нагнали просто по всій Україні, зокрема в нашому місті, що в першому турі, бо якщо не проголосуємо, Путін нападе, і багато дуже експертів в лапках, тому що в нас зараз кожен другий називає себе експертом. Чомусь. Багато експертів тут виходили в Львові на прес-конференції, казали тільки за Порошенка, оцей олігарх з Вінниці спасе Україну і так далі. Зрештою, ми побачили, що відбулося. Ми побачили, бачимо зараз низький рівень довіри. І чи могло бути по-іншому? Не могло бути по-іншому, але в той час були запущені такі політичні механізми маніпулятивні, що все суспільство перебувало в такому стані. І я би хотів звернути увагу наших телеглядачів, що станом на зараз відбувається, по суті, то саме, тільки трошки під іншим кутом. От справжні піар-технології відбуваються якраз станом на зараз. Коли маніпулятивні соціологічні опитування вже розставляють пріоритети, хто перший тур, хто другий, хто виходить, хто прохідний, хто не прохідний. Настрій суспільства, під які йдуть оці вибори. Правильно, це щоб потім, під час самої агітації, навіть коли українцям буде подобатись той чи інший кандидат, вони сказали, ну так всі кажуть, експерти, політологи, соціологи, що він там не прохідний, чи якісь такі там не так на нього зреагують. Буду вибирати з двох зол менше. Або ще в нас є така історія, улюблена фішка всіх політтехнологів, шукаємо нові обличчя. Всі погані, вже всі, новий хто курс, був, нові обличчя. Новий курс, нові обличчя. Ви зрозумієте, шановні українці, що олігархи тому й тримаються при владі стільки часу, що вони вкладають величезні кошти, вони прослідковують настрій суспільства, і вони бачать запити суспільства. Якщо суспільство хоче радикальних дій, вони можуть виставити клоуна з вилами. Якщо суспільство хоче нових облич, вони без проблем знайдуть вам актора, знайдуть вам, я не знаю, ще когось, вдягнуть його. Така пропозиція, так. Ви розумієте? І вони прослідковують повністю, що хоче українське суспільство, і саме то їм підсувають. Тільки насправді оці всі маніпуляції призводять до того, що українці практично постійно обирають не того президента. До кінця каденції вони йому просто тотально перестають довіряти. Українці – це чудова нація, але яка завжди здійснює поганий електоральний вибір, так? Ви розумієте, і зрештою, я би не сильно і звинувачив, тому що, уявіть собі ситуацію, ми вже бачимо, що протягом вже 2 чи 3 місяців зі всіх екранів телебачення, засобів масової інформації втовмачується декілька тез. Хто прохідний, хто не прохідний, оці всі речі. І потім, за допомогою різних маніпулятивних політтехнологічних проєктів, буде формуватися новий президент. І потім знов українці і знов львів'яни скажуть, ну знаєте, ну а за кого голосувати? Ну ж нема за кого голосувати. Або, наприклад, той, або та, то вже обираємо отак от. І так ж було свого часу, коли львів'яни і за Кучму голосували. Тому що їм поставили або Симоненко, або Кучма. Пригадуєте? Пригадуєте. Так само проголосували. Ну, варіант Чорновіл можна було проголосувати. Ні, на той момент, на жаль, не було вже цього варіанту. А варіант, коли зробили там прохід тільки в першому турі, от зараз ми маємо наслідки. Я до чого це все веду? Ми дуже багато разів вже помилялися. І ми повинні зрозуміти, що українська Україна потрібна виключно нам з вами. Не цим людям, яких є будинки по всій Європі. Вони в разі чого сядуть на приватний літак і поїдуть, а потім подивляться
Якщо Майдан там перемагає, якийсь черговий, може повернутися. Так багато хто з них зробив. Потім запустять свої можливості через телеканали, через засоби масової інформації і знов будуть пробувати дурити українців. Але ми з кожним роком маємо бути все мудріші і розуміти. Критичніші. Критичніші і довіряти в першу чергу один одному. Довіряти українцям, тому що крім українців, та країна більше нікому не потрібна. Ми повинні дорослішати і розуміти, що підтримка світу – це, звичайно, дуже добре, це надважливо. Але Україна може розвиватися, в першу чергу, опираючись на власні сили. Тому ми маємо розвивати власне військо, тому ми маємо розвивати нашу економіку, тому ми не маємо вірити популістам. Тому ми не маємо вестись на їхні політтехнологічні штучки і думати виключно своєю головою.